that you have known. Привет! Привет! А сейчас есть съемка? Это для нашего влога на YouTube-канале. Это что за нас, блин? А че это? Це ми три дня заносимо гітари. Я сказав, що в мене у рідній гітаристі, типу, вона жалується, що її мало. Ага. І Михайль каже, хай грає, хай заграє. На кожен день на день. Як? От, а ми потім накриємо це все. Що дивись? А ще. От так. Куди? Малі, дивись. А, там є стуля, ми можемо поставити стуля вокруг стола і сидіти, ну, на стулях. Угу. Можемо сидіти на полу. Я теж на підлогу. Ти коли їдеш? Завтра забуду. Во скільки? Ну, ми в 10 начебто виїжджаємо ранку. Якщо я не помиляюсь. Це тобі. Там погнала. Що це таке? Ого. Бабайка, у мене день народження чи що? Happy birthday to you. О, ладно, все, я не треба. Це що робиться? Фельглюк. Про мене. Від мене. Там потім прочитаєш, там на початку написала, а потім. Добре. Ну просто дивись. Боже. Ти що? Оце ти. Дякую тобі. Я рада, що тобі сподобало. А це хто? Це від Катя, да? Це від мене. А від тебе? Картина зв'язується з Катя завжди. Ой. Ну ви кажіть, чи є, де? А то я ж не... Це Аня на полу. Це моє. Подарунки. Гітару не треба. Так он скутер є нормальний. Це гаманець? А, добре, передай. Ого, нічого сі казарний такий. Не закривай. А гаманці взагалі то дарують. А от. А от тим ніхто не дарує. Дивись. Бачиш? Боже, нормальні гроші. Да, нарешті гривні. Класно. Тебе там відео на. А, від Поліни та The Sixers. Там такі фоточки смішні понаходила майже. У мене таких нема, у мене там... Та просто постійно купасовувачів трьох. Тут полетіли на пляжі. Так, ну це пам'ятаю. Чайки. І прикраси. Ну як же Поліна без прикраси. Це оце тобі від Каті. Це від Каті. Це? Оце тобі від Каті. А як це в Україну довезти? Машину. Папа знає. Як будеш їхати на ньому до України? Папа знає, так, да, ти на ньому в Україну поїхав. Так, так прив'яжеш, ти будеш їхати на цьому самокаті. Головне, заряди його на 200%. Будеш, будеш. Все, поїхати? Можеш проїхати. Ні, я не буду ризикувати, тут гінарці тільки, так. Да. Катя. Дякую тобі дуже. Катя. Хтось наступив. Так, я знаю. А ну. Подарунок. Так, там коробку. А в кінці ключі від машин. Мішки гамні. Так, так. Нічого собі. Клас. Боже, який він класний. Thank you so much, team. Ні. Музичі 2021 перша. Це, до речі, я не пам'ятаю взагалі навіть місяць, коли була перша. Ні, я теж, до речі. Фотка, яку я знайшла у себе в галереї. З нами двома зйомки кліпу на кав. Пам'ятаю. О, супер скло, боже, я пам'ятаю той день. Клас. О, звідки в тебе таке? А таке в тебе звідки? Ну, фоткались тоді. Боже. Я, до речі, не пам'ятаю взагалі цього. Це хіба в квітні було? Так, да, це в квітні. Це все в один день тоді було. Дякую. За комплімент. Ще? Ой, язики тоді сині були. Окрім мене, я тоді цю фільму не пробувала. Угу. Я буду як Біблію буду перечитувати тепер це. Правильно. На ніч. А тут беремо. Ми заходимо з вами
в піцерію. Хтось допоможіть Маші. Швидко. Падайте. Ми як китайці будемо. Так, де тут дивіться? Одразу спати захотіла. Та я теж прийшла одразу спати. Типу реально отак, от якщо очі закриті, то... Чому тут така зручна підлога? От, да, в мене в квартирі. Я хочу спати тут. Мені не потрібна моя кімната. Ну, взагалі, хочу спати тут. Купа коробок і таке. Все, я надіюся, це Соніні мамі. Сімейні вечори з повісиш? Так, звісно. Ну що, мені тепер стіну сортити? Да. Це ж банер, типа. Між шпалери з сакурою. Да. Ремонт наближається. А в мене на позитиві. Ну просто я така людина. Я потім додому прийшла. Майя. Так. Пиши. Пиши що-небудь. А, добуду. У мене вже розписаний план на рік, там, щоб писати кожен раз. Бувай, Майя. Так краще? Так. Щасливо. Пока, Маюся.